Три, два, один. Чисто. Різдво! Це коли збираємось з сім'єю. І що очікав до Йодина? Це любов Ісуса. День народження Ісусиком. Різдво – то велика радість. Різдво – то любов. Різдво – це день народження Ісуса. Бог ся рождає, то що може знати. Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого поеча. Ай, то і трасиця, ось смутно пасиця. Пастири кля, чух Бога в тілі ба. Чуй, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.